Євросоюз повідомив, що розгляне ідеї Києва щодо деокупації Криму. Оприлюднили таку заяву до 7-ї річниці захоплення півострова Росією. Анексію Криму назвали загрозою міжнародній безпеці, тож і надалі будуть підтримувати Україну у прагненні відновити суверенітет і територіальну цілісність. Завтра ж у день спротиву анексії Криму активісти планують урочисто встановити державний кримсько-татарський прапори на адмінмежі з півостровом. Нагадаю, 26 лютого 2014 року після появи на півострові російських військових без опізнавальних знаків перед кримським парламентом відбувся найвелелюдніший мітинг проукраїнських активістів, які намагалися не допустити окупації. У пам'ять про ті події та на підтримку українців, що залишилися на тимчасово окупованій території, небайдужі проведуть автопробіг. Він стартує о 9:30 ранку від приміщення Генічеської райради. Через пост Азов активісти під прапорами проїдуть у напрямку Чонгара і на КПП встановлять стяги.